OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Фальшивий супутник В викликав паніку в Європі. Постачання російської вакцини від ковіду у Словаччину обернулося грандіозним скандалом. Спочатку здавалося, що він торкнеться тільки місцевого уряду, але в підсумку жертвою може стати сам супутник В. Як стало відомо ще 8 квітня, словацькі експерти дійшли до висновку, що росіяни постачають на експорт не той препарат, який вони реєструють в Євросоюзі. А до цього писали в статті для авторитетного журналу The Lancet, з якого почалася легалізація російської вакцини в Європі. У самій Словаччині супутник В з першого дня став каталізатором політичної кризи. Глава МОЗ пішов у відставку, а за ним довелося покинути свій пост і прем'єр-міністру Матовичу. Справа в тому, що Матович, навіть втративши прем'єрство, наполягав на застосуванні в Словаччині супутника В, оскільки, як кажуть злі язики, мав від цієї оборудки не тільки політичні дивіденди. Російську вакцину почала перевіряти Національна комісія, відповідальна за реєстрацію медпрепаратів на словацькій території, місцевий партнер аналогічної загальної для Європейського Союзу комісії ЕМА. Тієї самої, яка зараз перевіряє супутник В на можливість застосування його в ЄС у цілому. Незабаром словацькі експерти заявили, що в їх країну росіяни завезли не заявлену вакцину від ковіду, а поки що незрозумілу субстанцію. Тобто препарат, який закупив Матович, не відповідає раніше заявленим параметрам супутника В. Скандал з поставками супутника В до Словаччини призвів до того, що деякі європейці тепер взагалі не розуміють, що поставлять їм з Росії – вакцину, вітаміни, воду або новачок. Росіяни зараз обурюються, але справа виглядає так, що російські представники вакцини «Супутник В» дискредитували самі себе і свою продукцію. І тут, як у старому анекдоті, ложечка знайшлась, але осад залишився. Амбіціям Росії по просуванню своєї вакцини «Спутнік» минулого тижня було нанесено потужного ляпасу. Щоправда, ця подія коштувала Словаччині досить багато. Країна, яка тільки-но вийшла з гострої політичної кризи, ризикує потрапити в неї знову. От про це і поговоримо. Ще донедавна прем'єр-міністром Словаччини був Ігор Матович. Це голова найбільшої партії в парламенті «Прості люди», яка перемогла на виборах минулого року. І все було добре, аж поки рейтинги Матовича через коронавірус, через не дуже вдалі дії по протидії ньому, пішли донизу. І тоді Матович придумав поправити свої рейтинги шляхом купівлі російської вакцини «Спутник». Проте перша спроба купівлі була невдалою. Справа в тому, що інші партії, які входили в коаліцію, були категорично проти купівлі вакцини, яка не сертифікована в Євросоюзі. І тоді Ігор Матович вирішив попартизанити. Завдяки допомозі міністра охорони здоров'я, який є членом його ж партії, було зроблено екстрений дозвіл на використання «Спутника» і був підписаний контракт із росіянами. Решта політиків і вся країна дізналася про це, коли Матович поїхав в аеропорт забирати першу партію «Спутника». Звичайно, що це спричинило величезний політичний скандал. І, зрештою, наприкінці березня Матович був вимушений піти у відставку. Щоправда, він залишився в уряді, відбулася рокировка. Прем'єр-міністром став тодішній міністр фінансів Едуард Кегер, який є членом цієї ж партії Матовича, а сам Матович став міністром фінансів. І нібито все було добре, нібито криза вляглася. Але далі почалося найцікавіше. Перш за все про ляпас, ляпас «Спутнику». Перед тим, як остаточно дозволити використання «Спутнику» в Словаччині, було вирішено, що Словацький науковий центр медичний має протестувати його. І висновки словацької лабораторії стали шокуючим. Як виявилося, росіяни продали в Словаччину зовсім не ту вакцину, що була представлена і аналізувалася у медичному журналі «Lancet». Це такий провідний медичний журнал, один з провідних у світі. І саме ця стаття в «Lancet» була основним аргументом на користь купівлі «Спутнику». Раз такі шановні експерти вважають його якісним, то чому б і ні? Виявилося, що формула тої вакцини,
яку продали Словаччині, суттєво відрізняється. І спільного там лише ім'я «Спутник V». Звичайно, що це спричинило великий скандал, велике обурення в Росії. І Ігор Матович вже на посаді міністра фінансів вирішив продовжувати займатися питанням «Спутника». Він летить у Москву, зустрічається з російськими посадовцями. Росіяни кажуть, що відкликають цю партію, яку вже продали. Проте Матович наголошує, що потрібно продовжити контракт. І найголовніше, і росіяни, і Матович в один голос стверджують, що та лабораторія, яка проводила дослідження, вона не має відповідної кваліфікації, вона не мала права робити такі висновки, і відповідно, що ці висновки не можуть враховуватися. Скажемо так, в Словаччині вояж в Москву Матовича став певним шоком. Якщо попередні його кроки щодо просування спутнику були, ну, виглядали дивно, то цей вояж – це є вже порушенням законодавства. Справа в тому, що словацьке законодавство досить чітко регламентує повноваження кожного з міністрів. І в повноваження міністра фінансів не входять питання вакцин, вакцинації, навіть купівлі вакцин. Матович відверто вліз не на свою територію. Велике вітання Арсену Борисовичу Авакову. І звичайно, що урядовці, в першу чергу прем'єр Хегер, мав щось діяти, щось відповісти на це. І тут він виявився в такому шпагаті. Ми ж пам'ятаємо, що Хегер є членом партії, лідером якої є Матович. Тобто, з одного боку, він є начальником Матовича, а з іншого – підлеглим. І це така велика дилема. Хегер намагався знайти якийсь вихід. Він казав, ну, раз Матович займався цією справою, то він вже мав вирішити її до кінця. Проте всі подальші дії вже не дозволяли робити покерфейс. По-перше, Матович все ж таки поставив під сумнів кваліфікацію словацьких медиків і словацьких науковців. І це обурило словаків. Почалися збори підписів. Словацькі лікарі, науковці, експерти почали писати, що як це таке. Ми повністю довіряємо словацькій науці, словацькій медицині. А Матович чомусь не довіряє. Чому? Зрештою, коли було прийнято рішення, що саме ця лабораторія має тестувати «Спутник», це питання, що вона не має кваліфікації, не піднімалося. Тобто була довіра до цієї лабораторії і до її експертів. А що змінилося? Тільки тому, що висновки виявилися не такими, як там очікували? Чи що? І звичайно, що це поглибило кризу. Далі більше. Матович летить у Угорщину. А Угорщина, як ви пам'ятаєте, є наразі єдиною країною ЄС, де є вакцинування спутником. І Матович просить, що раз словацька лабораторія не змогла дати кваліфікованої відповіді, то нехай угорські медики дадуть відповідь, чи можна сертифікувати спутник, чи ні. Да, ми всі знаємо, що в Угорщині йде вакцинація спутником. Проте навіть як угорські лікарі визнають, це рішення є скоріш політичним, ніж науковим, і відповідних всіх досліджень перевірено не було. Більш того, вакцинування спутником в Угорщині відбувається в досить обмеженій кількості і під постійним наглядом лікарів. Звичайно, що всі словацькі медіа на цих вихідних почали торпедувати угорське Міністерство охорони здоров'я, наукові центри, які займаються цим перевіркою, запитами, які наразі є результати цих досліджень. Чи виявлено якісь побочні дії спутника? Яка виявлена його ефективність? Вже в останній час можна робити хоч якісь попередні висновки. Однак жодної відповіді вони не отримали. І як виявилося, що всі питання з вакцинацією спутника є, ну, під грифом таємно. І це, мабуть, другий ляпас російським планам. Справа в тому, що ми знаємо гучні скандали щодо інших вакцин. Ну, AstraZeneca, в першу чергу, Moderna і так далі. Будь-яка побочна дія, будь-який випадок на мільйони вакцинацій викликає велику увагу суспільства. І це правильно, тому що це дуже важливо. Однак одночасно з цим вакцинація спутника відбувається в повній таємниці. Ми не знаємо, що там. Можливо, вона ідеальна і жодних побочних дій там немає. Ну, нехай тоді вони так і скажуть. Але вони цього не кажуть. Є повна таємниця, і це
теж той фактор, який обурює суспільство. Зрештою, ті кроки Матовича, бажання його будь-якою ціною продовжити контракт з росіянами щодо Спутника може викликати нову політичну кризу. Проте це його не зупиняє. І це теж таке питання, а чому? Тим не менше, ця криза показала, що вакцина Спутник досить таємнича, і росіяни приховують будь-які побочні дії, що пов'язані з нею. Ми знаємо, що можуть бути проблеми, тому що склад вакцини може відрізнятися від партії до партії, це неприпустимо для ЄС. І ми знаємо, що ті політики, які починають переговори з Росією, так чи інакше вимушені йти до кінця, як то кажуть, коготок ув'яз і пташці кінець. І це, мабуть, два таких ключових урока цієї історії. І, напевно, продовження вже буде. А ми будемо за цим наблюдати. І ще, будь ласочка, в коментарях ставте питання, які теми вас цікавлять, про що ви хочете, щоб ми вам розповіли. Ну, а ми спробуємо розповісти вам те, що вам цікаво. Дякую.